26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму персоналу ЧАЕС. Пожежників, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. 464 ліквідатора знаходяться в нашій територіальній громаді. Отже, ми пам'ятаємо часи, коли їх було 1500, але час іде, і ті, хто поклав своє життя, своє здоров'я на благо не тільки України, а, скажімо, всієї Європи, нам сьогодні залишається бути об'єднаними. Ми повинні пам'ятати про героїв-чорнобильців, завдячу кому ми сьогодні живемо. Ми повинні віддати належне всім тим, хто відстояв нас. Минуло 38 років з моменту, коли ми відчули, що таке Чорнобильська катастрофа. Чорнобиль – це, мабуть, найбільша техногенна катастрофа в світі, яка наклала відбиток на життєдіяльність сотень тисяч мільйонів людей. Звісно, що сьогодні перед нами, як у органу виконавчої влади, стоять завдання, в тому числі і соціального захисту населення, яке постраждало, є територією, які проживають на цій території. І незважаючи на ті зміни, які є в законодавстві, ми точно маємо відстоювати ті права, які передбачені Конституцією. І хочу вам доповісти про те, що районна адміністрація є активним учасником цієї робочої комісії, яка якраз відпрацьовує ці всі проблемні питання, які виникають із соціальним захистом, і напрацьовує ту необхідну законодавчу базу спільно із місцевою владою, і з депутатами Верховної Ради. І маємо сподівання, що ми за активної саме вашої підтримки громадського сектору, що ми зможемо відстояти всі наші права. З нагоди роковин подяки від міського голови за високий професіоналізм, активну діяльність у справі подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, підтримку чорнобильського руху в Україні отримали учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, члени осередку Всеукраїнської громадської організації Чорнобильської спілки інвалідів ОВС України в Житомирській області. Також подяку вручив начальник Коростенської районної військової адміністрації, учаснику ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Ліквідатори отримали подяки від імені народного депутата Володимира Арешонкова. Біля пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії відбулося покладання квітів тим, хто ціною власного життя захистив від наслідків Чорнобильської аварії. Також пам'ять пожежників-ліквідаторів вшанували біля пожежної частини. Ми вшановуємо пам'ять наших ліквідаторів, наших пожежних, хто в квітні 26 числа 1986 року гідно виконував свій професійний службовий обов'язок і, на жаль, не дожили до цього часу. На 8-й пожежно-рятувальній частині є відповідний меморіальний знак до цієї події, і ми завжди збираємося, щоб вшанувати пам'ять. Понад 600 тисяч ліквідаторів боролися з наслідками аварії. Шана, повага категорії, даної категорії людей, які, виконуючи свій професійний обов'язок, перші стали на захист нашої держави, на захист мирного населення. На жаль, віддали своє життя, захищаючи нас від шкідливої радіації, не дали можливість розповсюдитись їй далі. І вічна їм пам'ять і царство небесне. Катастрофа забрала життя сотень людей і завдала неповоротної шкоди екології. Сьогодні наш обов'язок пам'ятати та шанувати учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.